Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперти». У нас нове надходження Volkswagen Transporter в лонг-версії. Третього місця 2018 року, перший облік шостого місця 2018. Зараз автомобіль має пробіг 197 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчаста автоматична, передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від WeBasta, сама WeBasta. Два комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом. Мультикермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втомоводія. Є допомога під час паркування, задня камера, екран Bluetooth USB AUX, кондиціонер, підігрів сидінь, підігрів вантажного відділення. Оздоблення салону текстиль. Додатково встановлений ресівер на 220 вольт. Багажний відсік в дуже гарному стані. Задні дві розпечені дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжий перегнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений великий сервіс заміною наступного. Комплект ремення ГРМ з помпою, передні та задні гальмівні колодки з дисками, мастило в двигуні та усі фільтра, сайлентблоки, важелів підвіски, зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитний, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська, Борщагівка, вулиця Соборна 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 22 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!